Дива не буде. В Івано-Франківську стартує черговий етап відключення споживачів теплової енергії від котельні на індустріальній. У мерії пояснюють, підключеними до неї станом на січень залишаються ще 68 житлових будинків, а це близько 3000 квартир, а також 103 бюджетні установи. Їх планують перевести на індивідуальне газове чи електричне опалення або під'єднати до іншої котельні. Бо чи запрацює наступного опалювального сезону котельня на індустріальній, невідомо. Ми десь прекрасно розуміємо, який там стан мережі, який стан тої котельні. От ми в п'ятницю мали великий порив на тій тепломережі, що йде від на вулиці Карпінцеві, що йде від котельні індустріальна 34. 50 будинків у нас було без теплопостачання. В п'ятницю, в суботу працювали наші бригади. Було зроблено і велика розкопка, злито воду з цілої мережі. Ліквідували порив, запустили опалення, потекло за пару десятків метрів в другій стороні. І ми не знаємо, що з листів власників котельні, що ця котельня не буде продовжувати свою роботу. Чи вона в слідуючому році буде працювати? Велике питання. Я не знаю, тому ми повинні зробити все, щоб максимум будинки перейшли на індивідуальне опалення. Коновальця 147 – колишні абоненти СТЕКу, які уже повністю підключилися до індивідуального опалення. Попри те, що будинок чималий, на 12 під'їздів та майже 200 квартир, мешканці змогли перейти на автономку трохи більше, як за півроку. Скористалися при цьому програмою підтримки від міста. Люди задоволені, кажуть, так вигідніше, простіше і не надто боляче б'є по кишені. Вигідніше і дешевше. Так що можна сказати всім людям, хай переходять на індивідуальне опалення. Здійснити такий великий обсяг робіт швидко та результативно мешканцям вдалося завдяки організованості. Спочатку люди обрали уповноважену, яка зголосилася зайнятися усією документацією та логістикою. Ці обов'язки на себе взяла мешканка будинку Наталія Дубова. Жінка зуміла налаштувати роботу так, щоб кожна квартира зробила свій перехід. Труднощі з людьми завжди є. Тут не без цього. Але треба було їх просто згрупувати, щоб вони… це все залежить від того, як донести людям. Або ми збираємося і всі разом це робимо, щоб не відтягувати до останнього. Мене люди, слава Богу, послухали, і ми якось це все разом вирішили. Є люди, які не могли заплатити. Не без цього. Ми вирішили більше здавати коштів, щоб ми не зупинилися на якомусь етапі того, що ми просто надалі ми нічого би не зробили. Не лише закликають переходити на автономне, але й допомагають фінансово. У мерії наголошують, місто пропонує допомогу у 50 тисяч гривень на витрати з переходу на індивідуальне опалення. Одноразову матеріальну допомогу уже отримали 1217 заявників на загальну суму у понад 60 мільйонів. Місто допомагає і закликаємо мешканців, які цього року попали в список перепідключення від котельні індустріальній, активно включитись в цю роботу, не чекати листопада-грудня місяця наступного року, а вже відразу робити всі документи, отримувати кошти і робити так, щоб будинок ставав енергоефективним і будинок ставав автономним і мав автономний індивідуальний опалення. Загалом від центрального опалення уже відключили 44 житлові будинки. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.